13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Помер головний лікар Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк. Про це повідомив начальник департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Володимир Розгонюк народився у селі Бахарден Бахарденського району Ашхабадської області. Навчався у Вінницькому державному медичному інституті імені Пирогова. Свою лікарську кар'єру розпочав у 1981 році у Хмельницькій міській дитячій лікарні. З 1983 по 1997 рік працював головним лікарем міської поліклініки номер 3. З вересня 1999 року призначений головним лікарем лікарні швидкої медичної допомоги, з лютого 2000 року головним лікарем Хмельницької міської лікарні. Володимир Розгонюк майже 19 років працював на цій посаді. Помер у віці 66 років. Прощання з Володимиром Розгонюком відбудеться завтра о 12:00 в приміщенні Хмельницької міської ритуальної служби, вулиця Толстого, 5А. Медика поховають на кладовищі у мікрорайоні Ружична. У Городку поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувався 54-річний пішохід. Про це розповіла начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 5 листопада о 18:10 на вулиці Шевченка у Городку. Інна Глега додає, 55-річний житель Городоцького району, рухаючись на автомобілі Mitsubishi Lancer, наїхав на 54-річного місцевого жителя, який переходив дорогу в нестановленому місці. За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Золотистий стафілокок виявили під час перевірки навчальних закладів Понінківської об'єднаної тергромади Полонського району. Про це повідомив заступник директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, перевірили 3 дитячі садочки, 3 школи та працівників відповідних харчоблоків. Золотистий стафілокок виявлено у кухарів Понінківського садочку номер 1 «Зірочка» та Понінківського НВК ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 гімназія. 12 досліджень води, які забезпечують названі заклади. Відхилень при цьому виявлено не було. Причому там дослідження проводилось і по показниках епідемічної безпеки, так звані бактеріологічні дослідження, і санітарно-хімічні дослідження води. Також було обстежено біля, по-моєму, 12 працівників харчоблоків на носійство патогенних різного роду мікроорганізмів. В 3 випадках було виявлено наявність патогенного стафілококу. Но я хочу заакцентувати, що це люди здорові, це не хворі люди, але вони можуть оці стафілококи в даному випадку виділяти в зовнішнє середовище. Тому такі люди підлягають відповідній санації. Нині кухарів відсторонено від роботи та направлено на лікування з подальшим повторним лабораторним обстеженням, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства Ігор Баланюк. По одному із цих закладів, названих, відповідь на припис, який надавали працівники нашого управління на місці, отримано. Працівник пройшов санацію. Проведені повторні лабораторні дослідження, стафілокок не виявлений, тому без всяких застережень даний працівник може бути і вже допущений до роботи. Стосовно інших двох, на сьогоднішній день лікування вказаних працівників ще не закінчено. Чекаємо, після цього буде знову ж таки, надіємося, направлена нам інформація про повторне їх обстеження і буде вирішуватись питання про продовження їх роботи. Якщо ж проведене лікування не дасть результатів, то воно буде продовжено до повністю відсутності даного збубника, тобто стафілокока золотистого в організмі працівників. Навчальні заклади працюють у звичному режимі. Ніхто з дітей чи працівників садочку та школи за допомогою до лікарів не звертався.
Два десятки мисливських хортових собак сьогодні братимуть участь у випробуваннях на мисливській якості. Це перші на Хмельниччині випробування, на які подали заявки мисливці з Одеси, Києва, Рівного, Тернополя, Львова, Чернівців та Івано-Франківська, повідомляє організатор змагань Петро Войталюк. За його словами, хорти полюють на хутряного звіра, лисиць та зайців. Випробування розпочались сьогодні о 8-й годині та триватимуть 2 дні. Кореспонденти Суспільного працюють на місці. Подробиці лові ви дізнаєтесь у наших випусках новин о 17, 19 та 20.30. До 22 листопада з 9 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Вінницька, Профспілкова, Амосова, Гонти, Стельмаха, Трудовій 1 та у провулках Амосова та Стельмаха. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням реконструкції повітряної лінії. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!